До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Достроково розірвати контракти з головою правління Національної суспільної телерадіокомпанії Зурабом Аласанію учора вирішила наглядова рада мовника. Із 2014-го Аласанія був гендиректором тоді ще Національної телерадіокомпанії. За 2 роки звільнився, пояснивши таке рішення недофінансування мовника. Після створення Суспільного, за рішенням наглядової ради, очолив правління компанії. Його обрали на 4 роки до 2021-го. Чому вирішили розірвати контракт, намагалися з'ясувати мої колеги. Чергове засідання наглядової ради Національної суспільної телекомпанії України. У порядку денному питання про відставку голови правління Зураба Аласанії немає. Порушив його В'ячеслав Козак. Він у наглядовій раді за квотою депутатської фракції радикальної партії Олега Ляшка. По тому з зали просять вийти всіх, окрім членів наглядової ради та голови правління Аласанії. За зачиненими дверима вирішують розірвати з ним контракт. Таке рішення підтримали 9 з 12 членів наглядової ради. Про причини не говорять. Прізвищ людей назвати неможливо, тому що голосування було таємним шляхом заповнення анонімних бюлетенів. Причини всі і підстави для звільнення, для припинення контракту дострокового, вони будуть відомі із протоколу. Новини на першому намагалися дістати коментар голови наглядової ради Тетяни Лєбідєвої одразу після засідання. Вона відмовила. Ми також телефонували її заступниці Світлані Остапі. Та на дзвінки не відповідає. Таке рішення ані голова правління Зураб Аласанія, ані члени правління поки що не коментують. Пообіцяли зробити це, щойно отримують офіційні документи. За словами голови правління наглядової ради НСТУ Тетяни Лєбідєвої, сайту «Детектор Медіа», упродовж 2 тижнів Аласанія ще виконуватиме обов'язки голови правління. Зураба Аласанію призначили на цю посаду у травні 17-го. Саме він переміг на відкритому конкурсі в квітні того року. Раніше у січні зареєстровано юридичну особу ПАТ «Національна суспільна телерадіокомпанія України», що прийшла на зміну «Національні телекомпанії України». А закон України про суспільне телебачення і радіомовлення України президент Порошенко підписав іще у квітні 2015-го. До складу суспільного мовника входять 24 регіональні телерадіокомпанії, 3 загальнонаціональні телеканали «ЮА-Культура», «ЮА-Крим» та «ЮА-Перший» та 3 загальнонаціональні радіоканали «ЮА Українське радіо», «ЮА Радіопромінь» та «ЮА Радіокультура». Фінансується НСТУ з державного бюджету. Останні 2 роки отримує половину від суми, яка має бути за законом. Створення суспільного мовлення в Україні було однією з вимог Ради Європи. Олена Близнякова, Тарас Себастянович. Новини. 25 тисяч гривень вимагав від підлеглого підполковник Збройних сил України. Про це журналістам Суспільного повідомила речниця Служби безпеки України у Черкаській області Катерина Дрога. Гроші підполковник вимагав за ненакладення штучних дисциплінарних стягнень перед звільненням службовця. Хабарника затримали у робочому кабінеті під час отримання 4 тисяч гривень першої частини обумовленої суми. Наразі слідство триває. Від сьогодні розпочинається прийом заяв на отримання фінансування у сфері культури. Про це повідомив директор Департаменту освіти та соціальної політики Черкаської міськради Сергій Воронов. Фінансуватимуть культурні проекти та гранти із міського бюджету. Зі слів Сергія Воронова, у 2018 році профінансували 21 проект на загальну суму 490 тисяч гривень. Проектні заявки не прийматимуть від політичних, релігійних організацій, органів місцевої влади та самоврядування, а також від комерційних структур. Проект можна подати на розгляд до 28 лютого. Сьогодні по місту та області введено перший жовтий рівень метеорологічної загрози. Про це інформує директор Черкаського обласного гідрометцентру Віталій Постригань. Через туман на дорогах буде видимість від 200 до 500 метрів. Працівники гідрометцентру закликають водіїв бути уважними на автошляхах, уникати різких маневрів на дорозі та знизити швидкість руху. І поки що це вся інформація. Наступний випуск о 8:30. До зустрічі.